Андрію, доброго дня. Розкажіть, як зараз іде робота у вашого воротарського відділу тут на зборах? Ну, у нас новий представник, мій колега Раймонд, досвідчений тренер, досвідчений воротар, як дуже непогана кар'єра була. Я ще був дитиною, пам'ятаю його матчі, бо дивився тоді Манчестер Юнайтед був, ну, золоте покоління, тому дуже приємно, що така постать з'явилася у нас в команді. А як між вами взагалі розділені обов'язки? Все однаково. Ми домовляємось, хто що робить, хто що пропонує. І все в нас є дискусія. І ми приходимо до одного цілого і проводимо чудові тренування. Загалом, що ви можете сказати з приводу вашої спільної роботи з Раймондом? Я спершу бачу людяність, які є риси в нього. Це дуже відкрита, чудова людина, котра посміхається, котра підтримує. Тому для мене це один з найперших таких рис, котрі я звертаю увагу. І мені сподобався ця людина, вона щира, відкрита, і ми дуже легко знайшли діалог, як то кажуть, і почали з першого дня вже розуміти, що ми хочемо, як ми хочемо, підтримуємо один одного і йдемо вперед. У 1999 році Раймонд вигравав Кубок Ліги Чемпіонів. Ви казали, що дивилися той матч тоді по телевізору. За кого вболівали? Чесно кажучи, мені подобався більше Манчестер Юнайтед. Чи говорили ви з ним про той матч, що він розповідав? Говорили з Радіоном до цього, що є такі пам'ятні матчі Ліги Чемпіонів 2. Для мене і для Радіона це Манчестер Юнайтед Баварія та Ліверпуль Мілан 3-3. І ми якраз йому казали, що це з найвидовищних, найдраматичніших матчів, які там увійшли в історію Ліги Чемпіонів. Безумовно, у вас величезний ігровий досвід і велика кількість трофеїв та перемог. Але якого воно працювати з людиною, яка також є досить таки титулованою? Ну, це досвідчена та велика постать для мене, тому що я поважаю кожного голкіпера, кожного тренера голкіперів, тому для мене це, ну, якась велич, да, свого. Тим паче в нього багато вже досвіду тренерства. Я знаю, що він вже багато дипломів в нього є, багато якихось своїх там курсів, багато чого. Так, в нього є там специфічне, бо це нідерландська школа, вона трошки по-іншому. А для мене це тільки розвиток. Я завжди беру щось у когось, тим паче це нова школа. Ну, там, я до цього робив, працював з Денісом, що був, але то був невеликий період. І тут я намагаюся брати максимум те, що він мені дає, ну, то пропонує. І також я йому розповідаю своє бачення. Він цілком підтримує мене і каже, що це теж дуже чудові вправи, дуже чудове направлення. І ми діємо як одне ціле. Оскільки ви зараз згадали нідерландську голкіперську школу, які відмінності між нашою українською школою та нідерландською? Можливо, такі основні, ключові? Так, розумієте, це і ми так ділимо. Бо я працював з багатьма тренерами. Іспанці були, португальці, італійці, і ще може і наша українська школа. Тому, ну, десь ти береш найкраще, але я помічаю цю специфіку підходу, специфіку техніки. Дуже багато таких дрібниць є, але потім згодом я розкажу вам. Добре, ми домовилися, ми запам'ятаємо це. Розкажіть, яка кадрова ситуація взагалі зараз з голкіперами? Тому що знаємо, що один голкіпер травмувався. Ну, ми, на жаль, молодий наш Тимур отримав травму таку серйозну і вибув на такий
доволі тривалий термін. Тому ми вчора їздили з Раймондом до наших молодих воротарів U19 і візьмемо, будемо переглядати усіх, але візьмемо зараз одного хлопця, а потім це Денис теж. І далі будемо теж залучати до першої команди молодих воротарів. Нехай себе проявляють. І це для них шанс. Важливо, що в команді було саме 4 голкіпери? Ну, це вимоги головного тренера. Він, як прийшов в команду, сказав, що мені потрібно там стільки-то гравців і 4 воротарі. Тому ну, ми зрозуміли завдання і працюємо. Тиждень зборів позаду. Розкажіть взагалі, над чим працюєте на зборах, на що спрямована робота? Ну, немає бігов, не бігаємо так багато, але бігаємо з м'ячем, ну, як основна команда. А в воротарі також вони гра ногами, фізичний десь теж з м'ячем вправи, але десь більше нагрузка, десь менше, тому ну, багато. Я люблю різноманітність у праці, тому намагаюся дати це воротарям, і Раймонд це доповнює. В перші дні голкіпери разом з усією командою здавали певне тестування. Як воно їм вдалося? Ні, нормально. Вони не зробили там обсяг такий, як команда, але те, що ми їм, те завдання, яке ми їм поставили, вони виконали. Як оцінюєте першу гру ваших підопічних у першому товариському матчі? Ну, ще рано щось оцінювати і казати. Зіграли на нуль, так, добре, але я не дивлюсь на рахунок. Для мене головне – це дії воротаря, як ногами, так і десь читати гру, десь за секунду прийняти правильне рішення. Оце найголовніше. Все ж таки ще хочу дещо запитати, як виглядатиме голкіперський відділ в новому році і протягом другої частини сезону? Давайте не будемо там мріяти чи ставити якесь. Тобто ми рухаємось, амбіції дуже великі. Ви бачите, клуб тільки ставить самі високі цілі. І ми як тренерський штаб повинні підходити під ці цілі. Тому ми працюємо 24 години кожен день. Дякую.